Про бюджет. Дивіться, боргове навантаження в бюджеті 2021 безпрецедентне. Воно зросло до 64%. Я підкреслюю, 64. Такого ще не було. Навіть не кожна друга гривня, а більше піде на кредиторів. У нас 17 мільярдів доларів сукупного боргу, які ми маємо виплатити в наступному році. 17 мільярдів доларів. Це якісь цифри. Ну, я думаю, що наші глядачі просто не можуть уявити. Тому що це, ну, якщо цю кімнату закласти, $100 там, я не знаю, купюрами, чи, ну, це дуже великі цифри. А на власний розвиток і на потреби країни ОДА піде тільки 36% бюджетних надходів. Угу. От ви виявляєте собі, що це за бюджет на нас, на країну? 36%, 64% зовсім на іншу мету, в тому числі і на зовнішній борг. Як жити? От як жити в країні? Саме тому я назвав цей бюджет антиукраїнським. Той бюджет, який сьогодні прийняла Рада. Тому що цей бюджет, він поглиблює економічну кризу. Він не вирішує її, не розв'язує, не зменшує масштаби кризи, а поглиблює. Давайте візьмемо реальні цифри. Обіцяних зарплат медикам немає. Обіцяних індексацій пенсіонерам немає. Так, як це передбачено законом з 1 березня. До обіцяної підвищення мінімальної зарплати немає, переносять аж на кінець наступного року. Видатки на програми оборони і безпеки реально зменшені. Тобто суми залишились на рівні цього року. Зарплата військовослужбовців не підняли. Помічникам депутатів по 100 тисяч гривень виплатили. Військовослужбовцям, які на фронті, зарплату не підняли не на копійку. А якщо взяти ціни і інфляцію, то в реальному вимірі вона стала ще менша. От вам і весь бюджет. З другої сторони, ви правильно кажете, це запозичення. Тому треба для того, щоб вирішити цю проблему, перше, радикальна зміна економічної політики, переговори з кредиторами про зменшення суми боргового навантаження, розстрочка у виплати для того, щоб ці гроші сконцентрувати на боротьбу з короною, на відновлення медицини, на обороноздатність, на виконання соціальних програм. І що я скажу? Ну, це нереальний бюджет, тому він Олег, буде переглянути. Дивіться, от просто абсурд. Цього року, 21-го, якщо ще виконують свої обіцянки, 300 мільйонів доларів дає Світовий банк, 600 мільйонів Єврокомісія і ще мільярд доларів може дати Міжнародний валютний фонд, якщо захоче. Отже, ми 1 мільярд 900 маємо, да? 900 мільйонів, а віддавати будемо 17 мільярдів. Ну це як це, от, ну, як це може бути? Чому ми не загальмували цей борг, виплату цю страшну? Тому що для того, щоб було чим виплачувати, треба відновлювати економіку і заробляти. А ми за рахунок чого виплачуємо? За рахунок нових запозичень. Ваші цифри трохи не повні. Минулого тижня Україна отримала 600 мільйонів від Єврокомісії євро, 600 мільйонів від євробонди розміщення євро і 300 мільйонів від Світового банку. Минулого тижня на зовнішніх ринках 1,5 мільярда євро, на внутрішньому ринку провели аукціон з продажу ОВДП, 18 мільярдів отримали. Всі ці кошти йдуть на латання дірок в бюджеті і на виплату... Гривень, 18 мільярдів гривень. Всі ці кошти йдуть на латання дірок і на виплату раніше взяти запозичень. Так само збирається робити і наступного року. Не за рахунок відновлення економіки і збільшення заробітків, а за рахунок нових запозичень виплачувати старі. Тобто це дорога просто до дефолту. Я ще раз кажу, це бюджет нереалістичний, і я вам раджу взагалі не звертати на нього увагу. З однієї причини. Буквально згадаєте, в березні, в квітні вони будуть ініціювати його секвестр, так як це було в цьому році. У цьому році бюджет 2020 року двічі секвеструвався. І при цьому він не виконаний. Дефіцит 300 мільярдів. І ніякі запозичення цей дефіцит не покриють, якщо ми будемо не позичати, а не заробляти самостійно. Те саме в бюджеті наступного року. Тому і виконати бюджет, відновити економіку, немає іншого шляху, аніж відновлювати виробництво в Україні. І інструменти бюджету, інструменти податкової політики повинні працювати на відновлення виробництва, нові робочі місця і подолання бідності. На жаль, всього цього немає. Тому політика неправильна, ця політика веде до програшу України, ця політика, вона залізобетонує бідність, яку вони обіцяли подолати. Обіцяли закінчення епохи бідності, а насправді зробили її поглиблення.